Намагаюся викладати фізику мовою серця. В першу чергу, щоб діти розуміли, що фізика – це все наше життя, все, що нас оточує. І такий підхід дає результат. Діти люблять предмет Оксани Сокотнюк. Особисто мені дуже подобається, як вона викладає, все чітко, все дуже класно. І ще дуже добре, що вона завжди, майже кожен урок, розповідає про свої життєві якісь приклади. І це допомагає нам зрозуміти важливість цього предмету. Фізика не дуже легкий предмет, але з нашою вчителькою це просто щось особливе. В горах вчили про тиск, дуже цікаво. Для мене фізика завжди була достатньо важкою, і найважче було запам'ятовувати формули, тому що їх дуже багато. Але наша вчителька Оксана Вікторівна дуже гарно нам розповідає, вона показує багато експериментів, ми працюємо з різними приладами, і формули вона завжди нам розписує, дає багато різних варіацій, яких використовувати. Ми розв'язуємо багато задач, дуже цікавих. І для мене фізика стала улюбленим предметом, і я планую пов'язати своє життя з фізикою. Оксана Сокотнюк уже 25 років працює у школі, в якій сама вчилася свого часу. Має міське звання «Класний керівник року». Нині виборола друге місце в номінації «Фізика» на обласному етапі конкурсу «Учитель року». Буду відвертою, зареєструвалась в останній день, тому що реалії сьогодення поставили мене в такі умови життя, коли ти забуваєш, що ти енергійна, що ти завзята, що ти наполеглива. І я вирішила трошки себе встряхнути, як так говорять. Перше випробування – це тестування, і я в трійці найкращих. І почалося. Я прийшла в десятку учасників. Випробування конкуренти моєї колеги були дуже сильні. Завжди боротьба така була до 1-2 балів. Почалися випробування в місті Дніпро. Це виснажлива дорога, тому що добратися з нашого Тернівського району дуже важко до Дніпра на ранок. Приходилось ночувати в Дніпрі, були й обстріли в цін, у друзів ночувала. Успіх у конкурсі визначило останнє випробування в обласному центрі «Відкритий урок». Було щось неймовірне, тому що неймовірні діти, неймовірна тема. І якось так проникнувся з цим, що урок, як сказала голова журі, ви війшли в урок і ви вийшли з уроку. І саме на цьому етапі мені вдалося обігнати моїх колег. Перемога в цьому конкурсі дала, по-перше, як вдячність моїм вчителям. Це визнання моїми дітьми мене як вчителя, тому що раділа вся школа за друге місце в такому високому фаховому конкурсі. Ну і по-третє, це все-таки нехай ця маленька перемога наближає нас до нашої великої перемоги. Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.